Екзотика на військовому аеродромі у Севастополі полетову, що ганятимуть понад 2000 аут. Перегони дозволено – це українська версія найбільшого на теренах СНД автомобільного фестивалю. Глядачі стануть свідками турнірів із драг-рейсингу, дрифту, стантрайтингу, картингу та виставки автомобілів у кількох категоріях – від так званих зірок тюнингу і до ретро-моделей. Олександр Гринчук – майстер із дрифтингу. Цей вид автомобільних змагань завжди вважали видовищним, яскравим і небезпечним. Сам дрифтинг вообще появился в Японии. Он появился у бедных ребят, которые жили в горах. Они сначала гонялись просто на ускорение, потом они начали гоняться на время, кто быстрее спустится с горы или поподнимется. На думку Олександра, дрифтинг – це найвищий рівень майстерності керування автомобілем. Перегонець, який хоче випробувати себе в дрифті, повинен бути не тільки сміливим, а й володіти значною кількістю запасних коліс. Приміром, Олександр привіз на автоекзотику аж 26. В тот момент, когда я сажусь за руль, вот я перестаю управлять руками и ногами, я управляю всем автомобилем. Я сливаюсь с ним, и любое движение я его чувствую. И вот именно это больше всего привлекает, потому что, ну, проще не может быть. А ось ця машина, попри зовнішню красу, насправді старожил. 400-й «Москвич» 1947 року випуску. Його власник, севастополець Олександр Бубров, за 5 років вдихнув в автомобіль нове життя. Поставив двигун від BMW, за допомогою друзів поліпшив інші технічні характеристики. Ані грошей, ані сил на свого залізного друга не шкодує. Ну, я года 2,5-3 считал, сколько я трачу, а потом перестал считать. Не устал. Много вложено, много потрачено. Перекупить пытались? Пробовали, да. Пробовали, еще когда не доделана была. Не продадите? Нет, пока не продаю. Фестиваль звеселятиме севастопольців і гостей міста ще тиждень. Зараз він тільки набирає обертів. Організатори очікують зо 40 тисяч глядачів. Прогавити видовищ на цьому фестивалі неможливо, адже перегони відбуваються щодня у вечірній час. Валеріан Озерян, Андрій Трещук, програма «Вікна», СТБ.